Нова почта вже працює і перші клієнти вже обслуговуються. З понеділка ми починаємо працювати, відвантажувати вантажі, забирати з Чернігова. Буде транспортування, в нас буде 3 рази в неділю поки що, понеділок, середа, п'ятниця. Працювати будемо з понеділка по суботу з 9 години до 17 години, у неділю з 9 до 15 години. Можна і відправляти із Славутича, і получати. І отримувати в Славутичі, так. Так. По термінам ще хотіла сказати, трішки, щоб люди набралися, клієнти, терпіння, через те, що буде трошки більший термін доставки, чим було раніше, десь на протязі неділі будуть посилки. День в день, як звично. Так, не день в день, як звично було. Працівників вистачає. Так, будуть всі працювати в повному обсязі, всі готові, всі так, настроєні, все добре. Так. А я можу, допустим, заказати у Сільпо 5 кілограм ковбаси, з вашої точки зору? Щоб діставили ми з Києва і з Сільпо. Ну, що стосується ковбаси, це потрібно обов'язково, щоб вона зберігала терміни зберігання, так, і обов'язково в холодильничку, щоб вона їхала. Так, це звичайно. Буде дуже дорого, я так. Ну так, я не скажу, що дуже дорого, але ж є певні правила, вони нікуди не діваються. Якщо це швидко портящіся продукти, то їх не можна доставляти. Доставляємо всі вантажі, до тонни вантажу ми доставляємо. Так. Тобто підприємці теж можуть пользуватися почтою? Звичайно, так. Ми можемо забирати, відправляти і доставляти їм. На адресу. Ваше побажання славутичанам, які ще до сих пор не вірять, що це вже якось практично мирні услуги. Тобто нова почта – щось фантастичне. Ну, хочеться оптимізму побажати всім, миру побажати, тому що ми теж всі, у нас практично всі новопоштовці в місті у нас, і ми віримо, що вже все налагоджується, ми будемо жити краще, чим раніше. З кожним днем, так? З кожним днем. Звичайно, з кожною хвилиною. Віримо в це, ми віримо в це. Нова почта чекає на вас.